Після моєї зустрічі з нашими ключовими фінансовими партнерами по будівництву конфайнмента, тобто по будівництву цієї споруди, яка дає можливість фактично об'єкт укриття укрити Чорнобильську атомну електростанцію, це було позавчора. І після отримання офіційного звернення Європейського банку розвитку і реконструкції, я пропоную Кабінету міністрів України звільнити керівника Чорнобильської зони відчуження. Звільнити у зв'язку з тим, що за останніх декілька місяців після мого візиту на Чорнобильську станцію і чітких доручень керівнику зони відчуження, замість того, щоб там навести порядок, там навели порядок. Наприклад, кетерингова компанія, яка годувала французьких працівників протягом там декількох років, була замінена. Їм просто заборонили годувати людей. І прийшов лист від фірми «Рога і копита» про те, що в них, виявляється, краще будуть харчуватися французи. Інше. Низка компаній, які мали ліцензії на проєктні роботи і на будівельні роботи, отримали листа за підписом керівника зони про те, що їхні ліцензії зупинені, відкликані і, в принципі, їхні послуги більше не потрібні. Є більш достойні люди, які здатні провести ці роботи на кошти іноземних кредиторів. Тому вчора була зустріч з виконуючим обов'язки міністра екології, з керівником Чорнобильської станції, з, сподіваюся, вже колишнім керівником зони відчуження, з декількома експертами і з міністром внутрішніх справ. Я прошу, щоб міністерство розпочало розслідування і у тому випадку, якщо є факти, розпочало відповідне кримінальне провадження. А членів уряду прошу підтримати позицію щодо звільнення керівника Чорнобильської зони відчуження і поки що на місяць призначити виконуючі обов'язки. Далі треба з нашими західними партнерами провести абсолютно прозорий і публічний підбір кандидата на керівника зони відчуження, для того, щоб ця історія не тільки не повторювалася, але й для того, щоб в наступному році, як я давав доручення, до відповідної дати повинна бути повністю проведена реформа зони відчуження, тому що вона залишилася в старому радянському форматі. І відповідні зміни повинні бути невідкладно проведені, в тому числі і новим керівництвом.